раз. 22 січня 1919 року у національному календарі велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено об'єднання Української Народної Республіки із Західною Українською Народною Республікою. Ідея соборності завжди жила в серцях істинних українців-патріотів. Сьогодні на берегах сивочолого збруча ріки Єднання зібрались громадяни Хмельницької та Тернопільської областей, сусіднього Підволочиського та Волочиського районів, щоб взятись міцно за руки і разом сказати: Україні єдність! Україна єдина! Обіймись, Україно, бо у єдності сила! Обіймись, Україно, навіки обіймись! Як будеш єдина, то будеш щаслива, прапор волі злітатиме ввись! Обіймись, Україно, у мирі любові! Обіймись, Україно, у душах, серцях! Постань перед світом у новій обнові! Хай Господь освятить у майбутнє твій шлях!